Здравствуйте! Як завжди у цей час на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, гість, сьогоднішній гість нашої студії Роман Денисюк. Він є членом Рівненського міськвиконкому і представником політичної партії «Фронт змін». Вітаю, Романа. Доброго дня. І якраз сьогоднішня наша розмова буде присвячена такому явищу, яке, напевно, кожен з нас відчував і на своїй шкірі, чи, можливо, і не тільки, і на ногах переносив, і на руках, тому що це питання черг, і не тільки черг. Це питання, власне, глибше, це питання надання взагалі будь-яких адміністративних послуг. І ось це вимотування людей не тільки в чергах, не тільки, але й очікувані, так, очікувані того чи іншого результату, причому буває з самого там найменшого приводу. От якраз і, Романе, знаю, що в тебе давно вже є не тільки ідея, як це все, цього всього позбутись, ну, зокрема, в нас в місті, але і вже є певні розробки, і не тільки, що поки що ти, я так розумію, не знайшов повного розуміння серед тих, від кого, власне, залежить ухвалення цих рішень. Насправді, я впевнений, що я не знайду, тому що саме такий центр надання адмінпослуг, якщо ми його створимо, тобто реформуємо всю систему надання адмінпослуг в Рівні, воно, в принципі, мінімізує всю корупційну схему. А навіщо тоді це все чиновникам нашим? Тому я не знаходжу ніякої підтримки. Тобто тут все-таки в цьому ти бачиш основне гальмо, да? Тобто, бо дійсно, якщо папір буде швидко проходити, так, людина буде отримувати без проблем довідку так, як вона повинна отримувати, чи дозвола, то тоді наші чиновники перестануть заробляти. Насправді в нас на сьогоднішній день дуже складна ситуація в цій сфері. Я перше поясню, що це таке адмінпослуга. Це звичайне погодження, якісь довідка, дозвіл, те саме БТІ, яке надає, ті самі інші управління, до яких ми звертаємося щоденно. І стикаємося з такою рутинною роботою, як треба всюди бігати і відчувати себе в ролі прохача. І тому не потрібно видумати велосипед. Уже в Європі, в інших містах України існують такі центри, які впровадила влада на місцях через повне реформування своїх управлінь. Тобто, переписавши всі послуги, підвівши його до європейського рівня, вони зробили його прозорими, бистрими і максимально зручними для, в даному випадку, в нас буде це для рівнян, для бізнесу і для простих громадян. Не пам'ятаю, чи ще раніше, але під час перших, тоді ще дострокових виборів, позачергових виборів в 2008 році, якраз тоді під час того в Рівному, коли розгорталася якраз передвиборча боротьба між кандидатом на посаду меру, практично всі основні кандидати говорили про необхідність реформування цих управлінських послуг. І, до речі, Володимир Хомко тоді ще в статусі кандидата також відзначався певною такою обізнаністю в цьому питанні. Говорилося про те, що їздили вони в Луцьк за досвідом, так, вже приносили. Тобто результати, ну, тобто результати є, рецепти є, питання в тому, і знають про це, про ці рецепти наші керівники. Відбулася якась невеличка реформа, називається вона «Єдиний дозвільний офіс», який зараз існує на Лермонтова. Реформа заключалась в тому, що виділили нове приміщення, поставили декілька комп'ютерів, посадили декілька людей. В якійсь мірі полегшили, тому що більшість послуг надається в якомусь одному приміщенні, але є один той самий недолік. Здаєш заяву і сам бігаєш, всюди вирішуєш, ставиш підписи, погодження, а потім всі ці документи знову заносиш в цей дозвільний офіс. Те, що пропонується в нашому проєкті, це коли людина заходить туди два рази. Це здала документи і максимум через місяць прийшла і забрала. І вона може відслідковувати свої процеси, яким чином воно погодить погодження в тому чи іншому управлінні через інтернет. І це дуже зручно, ну, як на мене. Таке, здається, вже впроваджено в Вінниці, так? Тоді людина, має доступ, вона може зайти, подивитися і побачити дійсно, де її папір, в якому кабінеті, на розгляді якого чиновника
замовника і скільки ще буде там перебувати, так? Тому що є нормативи. Насправді в Вінниці це просто класно зроблений проєкт. Навіть хочу похвалити їх за те, що спілкуючись з німцями, в яких також є такі, давно функціонують такі центри, то Вінниця була на голову вище. Тобто вони настільки класно це зробили. Вони ще зробили все в склі, так? Тобто абсолютна прозорість така. Того він називається прозорий офіс, тому що нема стін і не видно, хто з ким розмовляє. Всі на виду і всі працюють, а не займаються лишньою роботою. Тому що на рахунок того, де такі центри працюють, то Вінниця це однозначно саме хороший приклад. Далі Івано-Франківський хороший приклад. Але такі центри вже функціонують в десятках містах. Просто хто його реалізовує на такому рівні, щоб бути прикладом, то це є про ці міста, що не сказав. А інші міста просто в силу обмеженості свого бюджету роблять, але правильно роблять такі реформи. Можемо говорити і про вінницький досвід, і про це, тому що мені, наприклад, зустрічалася інформація про те, розповідали, що меру довелося навіть звільнити двох заступників через те, що вони не хотіли цього дозвільного офісу створювати, і потім він зрозумів чому, да? Тому що дійсно ця корупційна складова чи складова оцих фірм-присосок, які не зрозуміло де виникають на пустому місці. Але разом з тим знайшлася ця політична воля, і потім вона була виграшна. Як показали останні вибори, цей же мер Гройсман отримав незаперечну підтримку городян. Тому що вони практично там цей офіс вже пропустив кількасот тисяч людей. І люди, середнє очікування в черзі, здається, 18 хвилин. Так, це правильно. Скажу так, ми відвідували Вінницю також, приїжджали, спілкувалися з Гройсманом, спілкувалися з його працівниками, тобто начальниками управлінь. Скажу, що перше, що відчувається, що це молода людина. Він, я нагадаю, скажу глядачам, що в 28 років він став мером Вінниці. Тобто десь на 30-й рік він уже спланував таку реформу і створив такий центр. Відповідно, підтримка від нього на сьогоднішній день – це один із самих найпотужніших мерів в Україні. Туди приїжджають люди, приймають досвід. Той самий фонтан – це ж теж велике досягнення, не тільки і його також. Тобто місто, яке біжить. А після того, як я відвідав цю Вінницю, я зрозумів, що в якійсь мірі, в деяких сферах ми просто стоїмо. І захотілося мені такий проєкт втілити в нас в Рівному. Але маючи такий незаперечний приклад навіть переваги політичної для того самого мера, який потім отримує все більше і більше тільки позитиву, чому все-таки пробуксовує ця справа? Тому що, я так розумію, цей проєкт бачив і міський голова, і бачили начальники управлінь. Міських, і я так розумію, і обласна адміністрація також знайома з цим проєктом. З цим проєктом я коротко розкажу, яким чином ми до цього йшли. На початку 2011 року, це в квітні, ми створили робочу групу, яку очолив наш депутат і я, як член міськвиконкому, для того, щоб розробити таку концепцію, таку програму, яка дала можливість реформувати цю сферу надання адміністративних послуг. Ми працювали, протягом року відвідували різні міста, спілкувалися з різними представниками з різних країн, приймали досвід, і на серпень ми подали готовий проєкт, концепцію створення адмінпослуг в місті Рівне. Угу. Крім того, що ми її подали, ми ще зробили приклад, як це можна втілити на прикладі Народного дому. Тому що сам Хомко сказав, що в нас є декілька приміщень, можливо було б і там створити. Тому, на мій погляд, оскільки це найідеальніше місце, то я зробив проєкт, тому візуалізував його, показав, як це на прикладі може функціонувати. І, як ви знаєте, що вчора було засідання позачергового міськвиконкому, і ми прийняли концепцію не таку, як робоча група розробляла цілий рік, а якісь 5 листків паперу, на яких написано зовсім загальні речі, про які сам Власюк, який доповідав, не розумів, про що це керуючий справа. Так, керуючий справа. Він доповідав не як професіонал. Але прийняли таке, моїх зауважень не прийняли до уваги, концепцію мою не прийняли до уваги, тому я був проти такого початку. Якщо починати, то треба робити це правильно. А все-таки, що ми маємо зараз? Да? Тобто маємо цей єдиний цей дозвільний центр, який, як ти кажеш, не витримує критики, разом з тим там 180 квадратів площі, да? Сьогодні в нас є єдиний дозвільний офіс, він там 60-40, дві кімнати, які сидять там,
Треба є четверо людей, то вони зараз дають 30 послуг. Все 30, а зараз реформа передбачає, що буде 180 метрів. Квадратних. Буде 180 метрів. Туди поселять 9 управлінь. Спочатку було, і здається, на міському конкомі додали ще троє. Тобто десь буквально десь 12 управлінь. Проєкті, в якому я подавав концепції ці, 180 квадратів тільки потрібно лише для того, щоб посадити їх, і щоб людина комфортно могла сісти і поспілкуватися, і здати всі свої документи. Не говорячи про те, що банківське відділення поставити, не говорячи про те, що повинні бути приймальні всіх начальників, щоб люди не ходили, знову ж таки, в управління і домовлятися з начальником, а хай він сам приходить до людей, приділяє увагу їм і вислуховує їхні проблеми. Там же ж такої території немає. І друге, що мене саме більше збентежило, Хомко сказав, що спочатку ми переїдемо в це приміщення 180 квадратів, а облдержадміністрація скоро буде будувати приміщення велике дуже, і ми перший поверх займемо. Задалось питання, для чого витрачати зараз кошти, які потім це приміщення зовсім не треба буде, і витрачати час, які потім знову треба все з нуля починати. Ну, наскільки я так розумію, не так швидко побудується цей проект, якщо він і буде взагалі побудований. Термін реалізації, як практика показує, в Вінниці і Франківська вже повноцінно функціонує, він з двох років. І далі він все одно вдосконалюється, тому що адаптується. Але там теж не будували ж нове приміщення. Там, наприклад, якщо Вінницю взяти, то вони взяли перший поверх міської ради. В них там приміщення для цього підійшло. Франківську вони знайшли в центрі міста приміщення, яке було в комунальній власності, його переобладнали і зробили. Але воно ж не 180 квадратів, так? Ну, там більше... якщо взяти Вінницю, 1200 квадратів приблизно, Франківську 800 квадратів, тобто розуміється, велика різниця. Але все одно це економія, тому що всі концентруються, всі управління, всі з'їжджаються практично. Ну і для людини це особливо приємно, це... коли приходиш і всі питання можеш вирішити на одному. Це дуже зручно, тому що тоді відчуває, наприклад, і нас, рівняни, нашу влада щось робить для них. Ще одна незаперечна перевага такої постановки питання, не тільки там це офіс, це ж ми говорили, що це і електронний документообіг, і абсолютний контроль за тими документами, який не допускає ніяких зловживань, так? Тому що якщо в тебе є 3 дні, то чиновника обробити цей документ, ти повинен це за 3 дні зробити, інакше це виникають питання. Але це в тому числі і контроль, тому що мер так само може в будь-який момент глянути на комп'ютері, що робив за той чи інший день чиновник, той чи інший конкретний. Так? Можливо, тут теж якась є прихована оця саботаж, да, з боку чиновництва. Вони не дуже люблять, щоб за ними слідкували і контролювали їх. Звичайно, виходить, як все на виду. Якщо ми здаємо вхідний пакет документів, ми його легко контролюємо. Так само і легко контролює мер своїх чиновників, які бачать, чи вони справляються, чи ні. Якщо не справляється, виясняє причину. Тобто це буде такий завжди поточний моніторинг його діяльності, його структури. Таким чином він буде знати, кого звільняти, кого не звільняти, але це все тільки робить той мер, який хоче дійсно реформувати систему надання адмінпослуг і взагалі роботу своїх управлінь, які зараз працюють за ще колишніми російськими сесерівськими методами. І все-таки ти бачиш якісь перспективи в цього проєкту? Принаймні, після того, як було засідання виконкому, підійшов до мене Власюк Святослав Миколаївич, це керуючий виконавчого комітету. Він сказав, що ми все зробимо, до тебе прислухаємося. На що я йому відповів? Кажу, я в будь-якому випадку буду робити так, щоб це був класний продукт, щоб це було зразковий проєкт. І якщо думаєте, що я буду просто так складу руки, я буду битися до останнього. А чи вийде, то якщо не при цій владі, то при іншій владі ми обов'язково це все діло втілимо. Але все-таки які кроки вже робились? Вже було навчання, так? Ми привозили сюди найкращих спеціалістів. Це був Каліушко, Бригілевич. Вони втілили найкращі проекти, такі як в Івано-Франківську, наприклад. Приїжджали і навчали наших чиновників, привезли їм літературу десь 3 години. Ми всіх зібрали в одному приміщенні, де відбувається сесія міської ради. І ці два
науковці, спеціалісти проводили навчання і роз'яснювали, для чого це треба взагалі. Тому що зазвичай люди навіть не розуміють, що от є така річ, а є ще щось інше, яке набагато ефективніше. Тому на першому етапі ми вирішили викинути інформацію в люди, щоб люди почули і прочитали. Як ти все-таки сподіваєшся, хто може бути твоїм, таким партнером в реалізації цього проекту? Хто може тебе все-таки підтримати? Тому що тут ніби хороший проект, ніби все нормально, але є якісь, такі не безособові, якийсь чиновник, такий узагальний образ. Хоча ти ж знаєш їх чудово, і ми їх знаємо чудово, в обличчя. Тобто це нормальні люди зазвичай, і навіть є і професіонали, але чому воно не йде? Тому, може, ти знайдеш якихось партнерів? Хто, як ти думаєш, твої будуть все-таки союзники в цьому питанні? Союзники – це будуть, в першу чергу, як я помітив, молоді люди. Зазвичай від них йде гарні ініціативи. А та, хто буде цією людиною, я буду образно говорити, це людина, яка реально захоче змінити щось в Рівному. Поки що я цього не бачу, але я стараюся, навколо себе людей об'єдную, які от нас буде в четвер сесія міської ради, і ми будемо все-таки добивати це питання, щоб все-таки привели до правильного вигляду ту концепцію. Якщо б робили, то робили правильно, не тратили гроші на пусте. Тому що вбухати в це приміщення, яке воно не потрібне, для чого? А все-таки серед рівнян, як ти гадаєш, можна їх прихилити на свою сторону? Чи те, що ти спілкувався? У нас були такі варіанти вирішення, щоб зробити якісь громадські опитування. Але Хомко раз сказав, що це треба зробити, другий раз вже не говорив про це. Тобто, сама основна причина, саме основне підґрунтя для того, чи можна реалізувати цей проєкт, це сильна політична воля керівника міста. Якщо вона є, то я прихильників можу шукати скрізь, але якщо немає рішення однієї людини, значить цей проєкт приречений на неуспішність. Все-таки не хочеться так на сумному завершувати, все-таки ти сповнений оптимізмом, так? Так, я зазвичай. Уже рік. Це всього-навсього рік. Всього-навсього рік. І ми сподіваємося. І скажи, будь ласка, суто з позиції підприємця, чи з позиції пересічної людини, що дасть цій людині цей проєкт і дійсно зміна взагалі відношення до надання послуг? Перше, що дасть цей проєкт, це повагу до наших рівнян, в першу чергу. Тобто люди перестануть відчувати себе прохачами, що це їм потрібно. Влада нанята для того, щоб вона працювала на людей, а не люди на неї. Тобто це вже трошечки формат зміниться в відносинах. Друге, люди відчуватимуть, що про них думають, їхній бізнес буде легше розвиватися, оскільки за кожну довідку не треба буде платити. Ви ж знаєте, що в нас зараз не все так просто, і в більшості випадків це, якщо ти сам особисто не підійдеш, не попросиш, нічого не буде рухатися далі. Зрештується навіть витрати по місту, поїздити і часові. Уявіть собі, наскільки класно, коли в місті, де є центр надання адмінпослуг, підприємці, бізнес реєструються там в 4-5 разів швидше. А в тих містах, там, де його немає, він в 5-6 разів відповідно повільніше. Наскільки в нас місто може бути швидше розвиватися? Зайнято не паперами, а роботою. А роботою, насправді. І тим самим ми дуже будемо покращувати інвестиційний клімат на Рівненщину. І ми можемо бути найконкурентно спроможнішим містом в Україні. Це дуже хороший проєкт для всієї Рівненщини. Але чому його не хочуть приймати, це мені просто дивно. Шикарний проєкт. Традиційно наприкінці нашої програми твої побажання, привітання до рівнян, до всіх, хто нас бачить. Я б хотів сказати, що ми обов'язково досягнемо цього проєкту, ми обов'язково реформуємо цю систему, але для цього потрібен час. Ми запрошуємо вас, у нас є громадське приймання. Якщо у вас є проблеми по даним послугам, звертайтеся на Грушевського, 77, офіс 211, ми залюбки вам допоможемо безкоштовно. Що ж, бажав терпіння і в той же час бажав не бути байдужими і не проходити осторонь порушення ваших громадянських прав. Цього вам бажав Роман Денисюк, він є членом Рівненського міськвиконкому. Цього вам бажаю я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось, все буде добре.